26 гривень 7 копійок за долар та 29 гривень 14 копійок за євро. Таких мінімальних співвідношень досягли найпопулярніші валюти світу до української гривні 20-22 травня 2019 року. А от до цього практично протягом місяця валютні курси щодня зменшувалися на кілька копійок, а подекуди і десятки копійок. Тимчасово, що буде рости пізніше десь до осені. Ну, тому що у нас тепер все так коливається. Нема такого стабільного, і з чого вона буде рости, якщо у нас економіка не росте. Як буде зростати економіка, тоді, можливо, і гривня зміцниться більше. Я думаю, то недовго має йти вниз. Обов'язково. Ну, то так місяць-два максимум. Ну, будемо надіятися, що це стабільність. І дав би Бог, щоб він іще упав, тоді би було взагалі чудово. І дуже є велика надія, що щось зміниться. Гривня зміниться щотижня. Про яку стабільність можу говорити? Подивіться на ціни, на паливо, і все зрозуміло буде. Ні, навряд ли. Що це буде, інтересно. Стабільності нету. Фахівці втішних прогнозів теж не дають. Кажуть, сезонні валютні коливання – звичне явище для економіки, а зміцнення гривні – тимчасове. Поки тут роботи не буде, то думаю, що тимчасово. Відкрити фабрики, заводи, щоб люди мали де працювати, щоб діти, якщо закінчили тут, щоб мали де йти на роботу. А не всі виїжджають за кордон, діти виїжджають вчитися за кордон, бо тут немає стабільності. Стабільності в економіці не буває ніколи, коливання відбувається завжди. Все залежить від їх амплітуди, наскільки ці коливання є високими. Ну, більшість економістів пояснюють стабілізацію гривні тим, що пасхальні свята – це свята, на які приїхали багато заробітчан наших, і відповідно вони ввезли в країну великий обсяг валюти. Очікувати – це марні очікування. У підтвердження цього, станом на 27 травня 2019 року Нацбанк України встановив долар на рівні 26 гривень 47 копійок, а євро – майже 29 гривень 62 копійки. Тобто ріст курсу валют вже спостерігаємо п'ятий день поспіль. Варто нагадати, що у бюджеті на 2019 рік долар закладений на рівні 29 гривень 40 копійок. Протягом року експерти прогнозують коливання у діапазоні 28,5 до 31 гривні за долар США. Тож розраховувати на суттєве зміцнення гривні та стабілізацію економіки фахівці не радять. Принаймні, найближчим часом.